Бачу, що сьогодні у нас є знову і учні школи, і студенти, і аспіранти, і викладачі. Ми продовжуємо наші популярні лекції з математики. Нагадаю, що мета цих лекцій – це популяризувати математику серед громадськості. Також цікаво для студентів дізнатися, які моменти їм конче необхідно знати як математикам. Так, тому що попри те все, що ми вчимо кожен день багато чогось, треба, щоб студенти знали, що таке, там, наприклад, теорема Ферма, чи що таке гіпотеза Рімана, ну, тому що це речі вже відносяться до такі загальнокультурні. Так? Ну і основна мета – це розповісти популярно про математику, можливо залучити наших школярів, абітурієнтів до цієї діяльності. От. Ну, моя тема, моєї доповіді, мене звати Загороднюк Андрій Васильович. Тема моєї доповіді стосується нескінченності, тобто поняття нескінченності в математиці, розвиток цього поняття. От. Я буду в основному говорити коло дошки, в мене буде небагато демонстрацій на проекторі. Ну, сподіваюся, що це буде видно на нашому відео. Відео ми виставляємо в інтернеті, так, щоб кожен бажаючий потім зміг ознайомитися з цією лекцією детальніше. Що ми уявляємо, от мені цікаво знати, що наші школярі собі уявляють, коли ми говоримо про математику. Що приходить вам в голову? Ну, я не буду зараз вести цього діалогу, але я так спробую припустити, що це стосується для когось. Це числа, числовий ряд, 1, 2, 3. Так. Для когось це геометрія, довжини, відстані, площа, об'єм. Так. Ну і фактично математика зародилася з двох джерел. З арифметики, яка перейшла в теорію чисел, ну і з геометрії, з виміру, яка перейшла фактично в геометрію. Ну і якщо вже так згадувати про історію математики, то слід зауважити, що коли перші математики в стародавні часи вивчали оці співвідношення, вони свято вірили, що вони вивчають реальні речі. Але вже піфагорійці почали розуміти, що такого поняття, як число, в світі не існує. Ніхто мені не може показати 5. Може показати 5 пальців, чи 5 там, яблук, чи 5 інших предметів. 5 саме по собі такого нема. Так само ніхто не може намалювати пряму, вона завжди має якусь товщину, а геометричної прямої товщини немає. Чи там площину хтось не може. Це завжди є певне наближення. Тобто математика, об'єкти математики, вони в реальності як такі не існують. З іншого боку, без поняття числа ми навіть не зможемо врахувати свій вік чи свою зарплату. Тому насправді воно використовується на кожному кроці. І от така якась невідповідність, вона завжди турбувала і філософів в тому числі. Ну і якщо ми вже згадали про числовий ряд, 1, 2, 3. Природно задати питання, що далі, чим воно закінчується. Ну і знову таки, що в стародавні часи люди зрозуміли, що нічим не закінчується. Скільки би ми чисел не написали, ми завжди можемо додати ще одне. Тобто чисел нескінченно багато. Але історично, наприклад, греки, там, піфагорійці, вони застосовували, розуміли оцю нескінченність як нескінченність потенційну. Це означає, що завжди ми можемо збільшити наш запас. Запас чисел чи простору, якщо ми говоримо про геометрію. Скільки би не було, ми можемо додати ще. Це нескінченність потенційна. З іншого боку, вони заперечували існування нескінченності актуальної. Отут вже можна, з'являється розділення. Актуальна нескінченність – це коли ми можемо взяти весь оцей нескінчений запас і розглядати їх як єдиний об'єкт. От. Але ці заперечення, ці підходи, вони привели до певних суперечок.
Наприклад, якщо ми пропускаємо тільки оцю потенційну нескінченність, то ми тоді припускаємо, що в нас є тільки раціональні числа. Тобто числа виду P поділити на Q. Де P і Q цілі. Так? Ну, додатні. Q не нульове. Тому що в геометрії ми виходимо з довжини розміру 1 і далі можемо її ділити на 2, на 3 і утворювати різні дроби, утворювати різні раціональні числа. А якщо ми хочемо взяти якесь ірраціональне число, то нам вже треба брати послідовність раціональних чисел, яка їх наближує. Таким чином ми вже мусимо використати нескінченну послідовність, але взяти її не як потенційну нескінченність, а як актуальну. Тобто перейти до границі, взяти ту послідовність всю, яка вона є. Греки заперечили таку можливість, а поки один з піфагорійців не показав, що якщо ми візьмемо квадрат довжиною 1, то довжина діагоналі, яку зручно позначити корінь з 2, вона є ірраціональним числом. Тобто вона сама по собі містить оцю актуальну нескінченність. Простий об'єкт. Доведення всі з вас, думаю, пам'ятають. Я не буду його зараз відновлювати. Воно коротке. Але скажу тільки, що за легендою того математика, піфагорійця, який це довів, взяли і кинули в воду, в море, викинули в море, втопили. От я собі думав, чому його втопили? Він щось заперечив, він порушив якісь догми? Ні, всі погодилися, що він довів правильно. Логічно, доведення було правильно. Я думаю, що його втопили, щоб він не довів ще чогось небезпечного. Тому що цей результат, він зламав всі їхні уявлення. Це виявилося, що нескінченність, вона існує. Вона існує не тільки як потенційна можливість, вона існує як даність. Ну, знов-таки, існує в сенсі математики. Ну, я не буду далі йти в історію, там історія, як будувалися числа, як до тої нескінченності приходили. Ми підемо вже ближче до сучасних понять, тому що мене цікавить в цій лекції, що ж ми маємо на сьогодні. Ці речі були достатньо добре узагальнені в кінці 19 століття Георгом Кантором, який розглянув різні види нескінченностей. Ну, перше, найпростіше, це якщо взяти оцей весь числовий ряд, всі разом, не тільки, що ми можемо додати, а всі, які є, всі натуральні числа, позначити це як окремий об'єкт множини натуральних чисел. І тоді ми кажемо, що їх нескінченно багато. Це, так би мовити, найменша нескінченність. Можна взяти більшу нескінченність, наприклад, точок на числовій прямій. Бачимо, що їх ніби більше. Тому що якщо натуральних точок так ріденько стоїть, то ці стоять одна коло одної. Їх має бути більше. Це назвали континуум. Це назвали злічена кількість. Ну і чи може бути ще більше? Чи вони раптом не дорівнюють одна одній? Чи може бути між ними щось? Це такі питання, якими Кантор займався. От, для позначення нескінченностей він скористався єврейським алфавітом. От там є така буква Алеф, перша буква алфавіту, не знаю, чи я гарно її малюю. Він множину, кількість елементів множини натуральних чисел, оцю найменшу нескінченність, позначив через Алеф 0, а кількість елементів вже на кількість точок на прямій позначив через Алеф 1. Континуум. Ну, легко побачити. Ага, тепер, якщо в нас є дві множини А і Б, і кількість елементів їх позначають такими прямими дужками, так, в потужності її множини, то зрозуміло, якщо множина скінченна, має, наприклад, 5 точок, тоді її потужність 5. А якщо вона нескінченна, то кажуть, що дві множини мають однакову потужність,
якщо між ними існує взаємна однозначна відповідність. Тобто кожній точці цієї множини можна поставити єдину точку цієї множини, і навпаки, кожній точці цієї єдину точку цієї множини. Бієкція, як кажуть. Я думаю, що учні фізико-математичного ліцею знають це поняття. От. Тоді дві множини, кажуть, мають однакову потужність. Легко побачити, що два відрізки, які би ми їх не взяли, мають ту саму потужність. Наприклад, такий коротенький відрізок і такий довший відрізок. Розглянемо відображення графіка кози дає таку пряму. Кожній точці цього відрізку стане відповідність точку цього відрізку. І навпаки. Взаємно однозначна відповідність. Більше того, легко бачити, що відрізок і пряма мають ту саму потужність. Для цього треба взяти функцію, ну, типу, що там, тангенс. Відрізок можна взяти такі функцію. Функцію ось таку. Наприклад, якщо ти мінус пі на 2, пі на 2, а тут буде, тоді це буде функція тангенс. Тут є асимптоти поставити. Ну і тоді оцей відрізок відкритий без границь взаємно однозначно відображається напряму. І це означає, що є рівно стільки саме точок на прямі, скільки саме точок на відрізку. З іншого боку, також не є дуже складно, хоча це не очевидно, показати, що натуральних чисел є рівно стільки само, скільки раціональних чисел. Це вже питання не таке очевидне, тому що раціональні числа вони стоять також так, щільненько, сюди щільно. Але їх насправді стільки, скільки натуральних чисел. Але з іншого боку, континуум строго більший за звичайну множину, тобто за алеф нуль, за потужність множини натуральних чисел. Тут знову таки це можна довести. Якщо бажаєте, я це можу довести. Я не впевнений, що в мене вистачить часу на всю доповідь, якщо я буду все доводити. Тобто точок на числовій прямі є строго більше, ніж натуральних чисел. Тобто ця нескінченість менша, а ця нескінченість є трохи більша. Далі, якщо позначити якусь множину через А і взяти множину всіх її підмножин, то Кантор показав, що потужність цієї множини її позначає 2 в степені А, вона завжди більша, ніж потужність А. Тобто, якщо взяти множину всіх підмножин числової прямої, всі можливі відрізки, всі можливі точки окремо, кожну з цих підмножин брати як точку якоїсь ширшої множини, то ми виходимо, утримуємо потужність ще більшу. Тобто, після алеф 1 є алеф 2, алеф 3 і так далі. Тобто, оцей послідовність оцих нескінченностей, вона також виявляється нескінченною. Тобто, ми маємо ціле розмаїття нескінченностей. І в цьому напрямку бачимо, що є вже вивальовується дуже цікава теорія, це кінець 19 століття, початок 20-го, оцих теорій, оцих нескінченностей або теорія потужностей. Теорія потужностей. Тут все-таки в Кантора залишилося одне питання, яке йому було невідомо, а чи існує якась множина між ними? Тобто, яка строго має більше елементів, ніж натуральних чисел, і строго менше, ніж дійсних чисел. Такі прості множини, як раціональних чисел, не підходять, бо стільки само, насправді. А взяти менший відрізок буде стільки само, скільки тут. А от точно між ними. Він це назвав континуум гіпотеза, і він стверджував, що таких множин не існує. Не існує. А як ви думаєте, в кого є? Я звертаюся до тих учнів чи студентів, які цього не знають відповідь наперед. Може хтось читав, але якщо не знаєте, то як ваша думка? Як з тими нескінченостями? Чи існує нескінченість, яка так, посередині знаходиться? Ну, я думаю, що будь-яка відповідь, вона не є правильною, тому що
Насправді відповідь тут є досить несподівана. Коли математики зрозуміли, що насправді математика не вивчає реальних об'єктів, а вивчає такі ідеальні речі, що насправді це є десь логіка сама в собі, а тільки застосовується до реальних речей, вони зрозуміли, що математику не можна прив'язувати до якихось реальних об'єктів, а треба будувати зовсім по-іншому, ніж будується вся наука. Тому для побудови математики було запропоновано аксіоматичний підхід. Він ще є у Євкліда, але він так його намацав, знайшов його десь інтуїтивно. А знову таки, на початку століття Гільберт і інші математики це цілком свідомо записали цей аксіоматичний підхід. Аксіоматичний підхід говорить, що ми будуємо математику, приймаючи деякі твердження за фундаментальні, не тому, що вони прості, чи не тому, що вони очевидні. Просто ми так хочемо. І все, що лише вони суперечили одні одним. І все, що ми можемо довести на підставі цих тверджень, нас породжує якусь математику. Якщо ми візьмемо інші твердження, інші аксіоми, у нас буде інша математика. Таким чином ми можемо будувати таких математик багато. Насправді є смисл будувати ті математики, які мають таку широку, багато структур. Наприклад, природньо вважати, що кожен об'єкт, він тотожній сам собі. А дорівнює А. Це зазвичай беруть як першу аксіому. Так? Хоча є філософські твердження, там, в буддизмі, які вважають, що А не тотожній собі. Так? Але в математиці такого не припускається. Наприклад, якщо з А випливає Б, то з не Б, позначається такою буквою, випливає не А. Ну, це можна взяти також за аксіому, хоча можна це вивести, якщо взяти інші аксіоми. Якщо з А випливає Б, а з Б випливає С, то з А випливає С. Транзитивність, тобто прості, логічні речі, які нам здаються очевидні, ми їх тут приймаємо за аксіоми. І таких аксіом є. Є аксіоми теорії предикатів, є аксіоми теорії множин, от так звані аксіоми Церемела-Френкеля, загально прийняті. І серед тих аксіом мусили прийняти, наприклад, таку річ, що множина натуральних чисел є насправді множиною, що множина натуральних чисел існує. Тобто, що існує актуальна нескінченність, яка виражається натуральним рядом. Це треба було прийняти за аксіому. Воно ні звідки не випливає. І пізніше, коли цю гарну аксіоматичну теорію побудували, це була програма Гільберта, який взагалі запропонував побудувати гарну аксіоматичну теорію, зробити таку формальну мову, і якби це було вдалося, то при сучасних засобах можна було би запрограмувати комп'ютер так, щоб він автоматично доводив будь-яку теорему. Ми навіть би не вникали в її зміст. Це була його ідея, так зробити. Але в 1933 році, Гёдель довів таку теорему Гёделя про неповноту, яка каже, що якщо в нас є оці аксіоми, які включають в себе оце поняття нескінченності, тоді ми завжди в тій аксіомі можемо сформулювати таке твердження, яке ми не можемо ні довести, ні заперечити. Ми не можемо, не існує для нього доведення, не існує для нього контрприкладів. Воно можна його прийняти як нову аксіому, або його заперечення прийняти як нову аксіому. Таким чином, у нас кількість аксіом збільшиться, і після того ми знову можемо придумати таке твердження, яке ми не зможемо ні довести, ні заперечити. Це дуже глибока така філософська річ, вона говорить, що пізнання, воно нескінченне навіть на рівні логічного мислення. Тобто навіть якщо не йти в фізику, не йти в світ, не досліджувати там атомне ядро, яке кажуть, там нескінченне чи космос, чисто логічно у нас завжди будуть задачі, які ми не можемо розв'язати. От. Тобто на такому логічному рівні поняття оце воно є необмежене.
І пізніше в 40 якомусь році Геодиль, в 63-му році Пол Коген продовжив ідею 40-го року від цього ж Курта Гьоделя, який показав, що оця континуум гіпотеза, оце питання про чи існують про те, чи існують проміжні нескінченності, воно відноситься до тієї задачі, яку ми не можемо ні довести, ні заперечити. Тобто це був перший приклад застосування теореми Гьоделя про неповноту формальної арифметики. От. Тобто, тому я сказав, що будь-яка ваша відповідь буде неправильною, тому що не можна сказати «існує», не можна сказати «не існує». Можна сказати, що ми можемо це прийняти як за нову аксіому існування такої множини, або прийняти як за нову аксіому неіснування такої множини. Таким чином, отримуємо дві різні математики, кожній з яких можна працювати і отримувати свої результати. Ну і тут виникає зразу питання, а чи дійсно настільки нам треба ускладнювати життя? Ну, я розумію, всі згодяться на тому, що числа потрібні, хоч вони і не існують, але вони досить корисні. А чи нам потрібні такі нескінченності? А де вони є? Де вони існують? Де вони можуть використатися? От. Ну, виявляється, що яка би складна і абстрактна математика не була, завжди знаходиться якась фізична задача, рано чи пізно, де оці математичні міркування моделюють цю задачу. Моделюють цю задачу, відповідно, вони є необхідні для її розв'язку. Що стосується оцієї теореми Гьоделя про неповноту, то є такий фізик, філософ Роджер Пенроуз. Роджер Пенроуз, який пише багато популярних книжок, і вони перекладені, знаю, на російську мову можна почитати, можна знайти їх англійською мовою. І в одній з своїх книжок він доводить, виходячи з оцих міркувань, старається обґрунтувати той факт, що неможливо створити штучний інтелект алгоритмічними методами. Неможливо створити штучний інтелект, тобто ми не можемо побудувати комп'ютер, який би міг замінити людину в повністю, тобто який би мав інтелект, рівний людському. Те, що може робити комп'ютер, це може моделювати інтелект, це може імітувати інтелект, може він бути настільки складний, що ви не зможете дійсно перевірити за короткий проміжок часу, чи це з вами говорить людина, чи комп'ютер. Але насправді процесу думання в людському сенсі його не буде. Тобто штучний інтелект в цьому випадку ми зробити не можемо. Як він це доводить? Він доводиться тим, що теорія комп'ютерів ґрунтується на теорії алгоритмів, і всі вони мають звичайну природу. Тобто вони всі десь прив'язані до множини натуральних чисел, так, в тому чи інакшому сенсі. Кожен крок за кроком. А теорема Гьоделя про неповноту, вона по своїй суті дуже така нескінченна. І оцей приклад, він по своїй суті дуже такий нескінченний. Людина до цього змогла додуматися. Комп'ютер при своїй алгоритмічній природі до цього додуматися ніколи не зможе. От. Ну, він це обґрунтовує детальніше, я не хочу зупинятися на всіх нюансах. Але цей підхід, цей такий філософський підхід показує, що штучний інтелект алгоритмічними методами створити неможливо. Це є цікавий філософський наслідок. Інша справа, коли ми створимо квантовий комп'ютер. Але тоді ми перестанемо розуміти, що він робить. Я про це ще кілька слів скажу. Це я не сказав, що зовсім неможливо створити штучний інтелект. Можна, напевно. Але тоді ми втратимо над ним контроль. Ми не будемо знати насправді, що в ньому всередині відбувається. Добре. Інший аспект нескінченності. Тут ми коротко взяли з теорії множин. Десь оце називається теорією множин. І ми я не вдаючись в деталі, не зачіпаючи довені, хотів вам показати насправді, яка тут цікава різноманітність, яка тут цікава картина. Що тут, скільки тут всього є. З іншого боку,
я говорив про геометричний підхід до математики. Ми малюємо на прямій, ми малюємо на площині, ми малюємо в просторі. От тут я намалював, як вмів. Так, в просторі намалювати ми вже не можемо. Тобто ми можемо щось зробити, і воно буде малюнок в просторі. А це буде проекція на площину. Тобто це все ще на площині. Але ми вже під цим розуміємо просторовий об'єкт. А далі, можна знову спитати, а далі не існує. Далі ми не живемо. Ну, перше, як на то подивитися. Фізики кажуть, що час можна розглядати як вимір. І це буде чотирьохвимірний простір. Ну, а далі? А в математиці все дуже просто. Все дуже просто. Якщо кожне число на числовій прямій, кожну точку на числовій прямій ми позначаємо у вигляді числа, кожну точку на числовій площині ми позначаємо у вигляді двох чисел з координатами А, Б. Кожну точку в просторі ми позначаємо у вигляді трьох чисел А, Б, С. І ми вміємо ті вектори додавати, множити, віднімати. Нам нічого не заважає перейти до чотирьохвимірного простору, розглянути всі такі вектори, до п'ятивимірного, до шестивимірного і до вільної розмірності простору, і там розглядати геометрію, об'єкти, вектори, то, що нам складно їх малювати. То, що нам складно їх малювати. Але вона нічим не гірша, ніж геометрія плоска чи ніж геометрія об'єму. Вона є загальнішою. От, прошу включити, я вам хочу показати те, що я хотів показати. Ось, наприклад, ось це. Хто мені скаже, що це таке? Ну, там є все. Це є чотирьохвимірний куб. Ясно, що ми не маємо можливості його намалювати в чотирьохвимірному просторі, бо в нас такого простору нема. Ми його навіть малюємо не на об'ємі, а на площині, тобто це є його проекції, але він обертається, його проекції змінюються. І бачите, якби це була звичайна трьохвимірна фігура, тобто якщо його заморозити, він виглядає як якась звичайна фігура. Але при його обертанні воно діє неприродньо, щось зсередини вилазить назовні, воно би там не мало вилізти. А воно вилазить за рахунок додаткової розмірності. От. І таким способом ми можемо зобразити чотирьохвимірні фігури, як трьохвимірні фігури, які обертаються чи якось рухаються. Тобто четвертий вимір тут ніби час. Оцей куб, він в часі, і тому він має цей. Клікніть ще там останній слайд цікавий. Бо там в мене більшість таких самих, це Кліфорд Торос. От. Якщо він цей. Що таке тор? Ну, тор це бублик. Бублик. Геометрії. Одновимірний тор, ну, це. Тобто в двохвимірному просторі тор це поле. В трьохвимірному просторі тор це добуток двох кіл. Тобто, якщо ми по колу пустимо ще одне коло. Отак от вийде такий бублик. Я його не вмію добре малювати. Ось. Такий бублик вийде. Ми по одному колу пустили, друге коло, і воно замітає його. А тепер, а тут ми по тому пустили ще третє коло, але вже в четвертому вимірі. І от знов таки ми дивимося. Бачите, деякі проекції нам показують його як звичайний тор. Але якщо ми його обертаємо, то середина вивертається назовні. От. Тобто так виглядає оцей чотирьохвимірний тор. Маючи четвертий вимір, можна зробити таку річ. Наприклад, ви візьмете кулю, м'ячик, так? Не роблячи в ньому дірки, вивернути його назовні. Як це? Ну дивіться, якщо б у нас була така гумка, у нас без проблем, ми її беремо, вивертаємо. Але щоб ми її вивернути, ми підносимо її, відриваємо від площини, бо як вона буде приклеєна, то ми її не вивернемо, відриваємо її від площини, і в третьому вимірі ми її розгортаємо. Так само кулю, м'ячик, витягуємо в четвертий вимір, і там його вивертаємо, не розриваючи. Ось. Тобто це
такі речі з'являються, коли ми збільшуємо розмірність. Ясно, що ту розмірність можна збільшувати далі. Я пробував шукати малюнки для старших розмірностей. В принципі, їх можна знайти в інтернеті, хоча вони вже досить складно виглядають. Тут в мене є ідея. Користуючись, що в нас тут багато молодих людей, може мені хтось поможе її реалізувати. Я би хотів, хоча от такі малюнки вони вже є в інтернеті, і хтось вміє це робити, це не є технічно складно, але немає якогось доброго графічного редактора для чотирьох вимірів. От може би хтось міг його написати на основі існуючих звичайних редакторів. Тобто, що би я хотів? Малювати, не просто малювати ті кубики, наприклад, чи сфери, вміти їх клеїти і вміти їх різати гіперплущинами. З того то могло би мати і комерційний успіх. Якби ми розрізали чотирьохвимірний куб на декілька частин некубічної форми, вони всі там в обертанні, так? І запропонували такі чотирьохвимірні пузлі, склеїти їх назад. Це була б цікава гра вже, яка могла б мати і комерційний успіх. Тобто, якби хтось взяв все таке робити, я думаю, що можна було б знайти і якусь і фінансову підтримку. Тобто, це цікава така прикладна задача для тих, хто цікавиться і геометрією, і комп'ютерами. От. Ну, але це питання вже понад нашу лекцію. Ми говоримо про нескінченність. Тому природньо задати питання, добре, 4 вимірі, 5 вимірів, 6 вимірів, n вимірів, а що далі? А чи може бути нескінченно вимірів? Нема проблем. Цим займається на кафедрі функціонального аналізу. Там, де я працюю, так? Але я перш ніж про це поговорити, скажу, знову таки, забіжу наперед, бо мені завжди потім після таких лекцій, я вже мав такий досвід, підходять учні і питаються, ну добре, а де насправді в житті зустрічаються 4 виміри чи 5 вимірів? Чи є в світі такі, всі хочуть десь вийти в вищий вимір, розумієте, думають, може дійсно воно можна зробити? Ну, по-перше, в математиці, кажу, з цим нема проблем. Якщо у вас є якась фізична задача, в якій є там декілька параметрів, наприклад, ми нагріваємо якусь величину, там, вона температура, вона знаходиться в просторі, в ній є напруження, там, ще щось. Кожна з цих параметрів – це якась додаткова величина. І якщо вона змінюється в якихось межах, то ми в результаті всю нашу картинку можемо мислити собі як об'єкт, який залежить від тої кількості вимірів, скільки в нас таке величина. Їх є 10, значить ми можемо дивитися на це як на об'єкт в 10-вимірному просторі. Ну, це дещо розшаровує великих людей, вони кажуть, ну а ми хочемо справжній 10-вимірний простір. Ну тоді можна згадати сучасну фізику. Сучасну фізику, теорію суперструн. Тут окрема історія. Фізики завжди хочуть знайти найдрібніший елемент. Тобто казали, елементарні частинки, субелементарні частинки, кварки, що з чого зроблено, колайдер, то все розбиває, знаходяться ще дрібніші частинки. В кінці кінців дійшли до такої теорії, що самим елементарним є так звані суперструни. Це одновимірні об'єкти, що само по собі дивно, тобто такі нитки, які закручені реально в 10-вимірному просторі. Але 7 вимірів вони дуже, дуже компактно спресовані, а 3 виміри вони назовні, і ми ними користуємося. Тобто, що насправді і геометричні виміри, вони в фізиці десь присутні. Просто в світі елементарних частинок. Також є фізичні теорії, які говорять про паралельні світи, ну, про можливості переходу, про білі дири і так далі. Там скрізь використовуються оці геометричні підходи і багатовимірні простори. Тобто це треба знати, кого цікавить такі речі, це треба знати, як використовувати як можливий інструмент. Цікаво тут, згадаю, з історією з проблемою Рімана, не Рімана, з проблемою Понкаре. Також вже Понкаре – це початок 20-го століття, так? Він хотів класифікувати всі можливі поверхні, плоскі поверхні просто класифікуються, а вже у вимірі 3 поверхня це вже стає тілом, але
він може розміщуватися досить заплутано у просторі вищих вимірів. Він хотів їх класифікувати і казав, що з точністю до розтягування і стискування, якщо ця поверхня компактна, її можна зробити в кулю в триквимірну сферу. От триквимірна сфера – це типу наш весь простір. Попробуйте так зігнути і з'єднати, щоб в який бік ви не йшли, ви завжди верталися назад. Оце буде триквимірна сфера. Триквимірна сфера. Тобто вона може собі уявлятися тільки в чотириквимірному просторі. І це була гіпотеза, що дійсно кожен такий трьохвимірний многовид можна привести до цієї сфери. Це була одна з проблем, за яку платили мільйон доларів. Розв'язав її, підкажіть, хто? Перельман, Григорій Перельман в 2010 році. Так? Від мільйона він відмовився. Це можете прочитати в пресі, чому. А він такий веде таке замкнуте життя, не хотів довкола себе зайвої уваги, але це перевернуло до ще більшої зайвої уваги, бо всім стало цікаво, чому ще відмовився від мільйона. Всі забули про гіпотезу Панкаре, але він дійсно довів, що це так, і це зразу взяли на озброєння фізики, тому що саме таку форму відповідно має наш Всесвіт, тому що це також трьохвимірна поверхня. Добре, тобто багатовимірні простори, вони реально використовуються у різних науках, зокрема в фізиці, хоча як самі по собі об'єкти, вони є ідеальними, як і все решта в математиці, так? А що ми можемо говорити про нескінченну вимірність? Ми тих вимірів збільшуємо, в кінці кінців ми користуємося тим, що нескінченність в нас є, ми можемо сказати, їх нескінченно багато. Їх або стільки, або алеф 0, або алеф 1, або скільки нам треба. Нескінченно багато. Для чого воно потрібно? Де воно взагалі може бути? Насправді, задачі, які приводять до нескінченних вимірних просторів, це досить прикладні задачі були перші. Це Фур'є, військовий інженер, 1889 чи 1898, я не пам'ятаю, тобто кінець 19 століття, він розв'язував просту задачу. От зараз, ну, військова тематика є актуальна. Просту задачу. Ми стріляємо з вогнепальної зброї, з пушки. Стріляємо часто. Чим частіше стріляємо, тим краще. Вона прогрівається. Коли вона перегріється, вона стріляти не може. Вона перегріється, якщо температура висока, піде по всій її довжині. Як швидко вона перегріється? Для того, щоб це розв'язати, він записав з чисто фізичних міркувань диференціальне рівняння, швидкість поширення тепла, це так зване рівняння теплопровідності. Далі він припустив, що кожен розв'язок цього рівняння можна розкласти у вигляді суми синус НТ і косинус НТ з якимись коефіцієнтами, і те міняється від одиниці до нескінченності. Тобто вигляді таких нескінченних сум. І дійсно записав таку суму в загальному вигляді, підставив її в рівняння, перерахував коефіцієнти і знайшов розв'язок. Що це дало? Це дало, що він розглянув множину розв'язків, тобто множину таких функцій, які подаються у вигляді сум синусів і косинусів. Якщо на ту функцію подивитися як на вектор, в якому оці координати, які будуть тут стояти, є координатами. Тобто буде вектор від нескінченної кількості координат по синусу і по косинусу. Тобто вектор з нескінченної кількості цих координат. В результаті кожна така функція стала елементом простору нескінченної розмірності, бо кожен синус і косинус для різних n, він додає нову розмірність в цьому просторі. Таким чином, множина розв'язку простої задачі, теплопровідності, там, стріляння з пушки, вона стала елементом нескінченно-вимірного простору. Множина розв'язку стала нескінченно-вимірним простором, а кожен розв'язок став елементом цього простору. Пізніше Девід Гільберт цю конструкцію узагальнив і назвалися простори Гільберта. Простори Гільберта, тобто простори нескінченної розмірності, ну, там з додатковими ще структурами. Таких просторів, в залежності від фізичних задач, дуже багато.
пізніше наш співвітчизник, львівський математик, який, правда, Поляк, так, Стефан Банах, розвинув цілу теорію таких просторів, загальному їх назвали Банаховими просторами. Ну і це є основний об'єкт функціонального аналізу, який вивчається на третьому курсі університету. Нескінченно вимірні, лінійні простори різної природи. Коли ми їх вивчаємо, то ми навіть не ставимо питання, звідки вони виникли, в яких задачах, бо вони можуть виникати в різних задачах. Але той факт, що вони дійсно з'явилися з цілком фізичних міркувань. Інше джерело нескінченно вимірного цього аналізу є квантова механіка. І тут ми знову десь згадаємо про квантові комп'ютери, можливо. Тут я згадаю історію. Знову таки, все бачите, важливі речі робилися на початку ХХ століття. Я думаю, що вони робляться на початку 21-го, просто ми ще про них не знаємо. Так. Макс Планк, коли поступав в університет і вибрав спеціальність після загального курсу, вибрав спеціальність фізика, і йому його керівник сказав, що ну, що тобі робити в тій фізиці, там вже все зроблено. В кінці 19 століття. Там вже все зроблено. І є декілька неясних моментів, які варто дослідити. Ну, він все одно пішов на фізику, виявилося, що там насправді зроблено далеко не все. Ну і в 1900 році його була ідея про те, що світло поширюється не хвилями, як вважалося, тобто ті хвилі вони також присутні, але воно поширюється відповідними порціями квантами. Це призвело до появи квантової механіки. Пізніше там Нільс Бор і інші фізики, їх досить багато було, розвинули цю квантову механіку. Знов-таки, не буду даватися в деталі, скажу, в чому така чисто, можна сказати, емоційна суть тої квантової механіки. От, якщо я буду рухатися напрямку цієї стіни, то через декілька років я буду впрутися і рухатися далі не зможу. А якби в нас діяли закони квантової механіки, то я після декількох спроб все-таки міг би в один момент взяти і пройти назовні. Або застрягнути всередині, так, як повезе. Тобто там відбуваються речі з ймовірністю, там немає детермінованості. Там загалом діють закони, але вони можуть порушуватися в дуже короткий час, але як завгодно сильно. Тобто може частинка перескочити через стінку, там, через якийсь так званий бар'єр, з певною ймовірністю. Коли з'являється ймовірність, то це означає завжди, що з'являються якісь виміри додаткові. Тобто ймовірність можна трактувати по-різному. Це можна трактувати, до речі, Ейнштейн не вірив в квантову механіку. Він казав, що я не вірю, що Всевишній кидає кості, як то кажуть, гральні ці, кубики. Що займається ймовірністю, випадково. Не може бути в світі випадковості. Але насправді це можна мислити як появу додаткової розмірності. От, уявіть собі таку ситуацію. У нас по класі літають кулі, а ми їх проєктуємо на екран. І там тіні літають. А хтось сидить ззаді екрану, і він не бачить того, що відбувається в класі, а він бачить ті тіні. Він бачить, що деякі з них пролітають одну повз другу і не взаємодіють. А деякі пролітають і відштовхуються. Він починає рахувати такі випадки, виводить ймовірність. І каже, я зрозумів, вони з ймовірністю такою відштовхуються, а з ймовірністю такою вони пролітають. Насправді, так воно і є. Та ймовірність дорівнює відношенню об'єму нашої кімнати до об'єму цих куль. Але природа в цьому зовсім інша. Не тому, що воно відбувається випадково, чином хтось підкидає кості, а тому, що є додаткова розмірність, яка йому не видна. А тут вона у нас все цілком визначена. Тобто, коли з'являється ймовірність, це можна завжди трактувати з точки зору існування додаткових розмірностей, про які ми не знаємо. І це, до речі, ще одна фізична гіпотеза є на цю тему. От. Але я до іншого хотів сказати. Коли почався розвиток цієї квантової механіки, зрозуміло, що поки ми говоримо на словах все добре, але треба вписувати це все рівняння. Тобто справжня наука – це математичні моделі, рівняння, розв'язок і так далі. Математичною моделлю було рівняння Шрёдінгера, диференціальне рівняння. Щоб його розв'язати, вияснилося, що звичайних функцій не вистачає.
не вистачає звичайних функцій. Почали, хтось запропонував підставляти матриці. Ну, от що таке матриці, учні, може, не знають, це такі таблички. Рівняння, що також виявилося, що вони не можуть бути розв'язками, прийшлося підставляти нескінченні матриці, оці нескінченні таблички. А оці нескінченні матриці є перетвореннями нескінченновимірного простору, лінійними операторами нескінченновимірних просторів. Таким чином, розв'язки задач квантової механіки, щоб їх розв'язати, зразу треба було ввести оцей нескінченновимірний простір. Це воно все працює, воно все доводиться і перевіряється експериментально. Квантова механіка зараз підтверджена. Я так бачу, що часу в мене вже не так багато, але зараз ми підходимо до можливості цього квантового комп'ютера. Тобто квантова механіка, вона є експериментально підтверджена. З іншого боку, ви можете запитати, для чого вона нам потрібна, як вона на нас впливає. Ну, зараз вона вже впливає. Звичайно, що вона впливає, тому що всякі високоточні речі, типу там мобільний телефон, він вже би не обійшовся без нанотехнології, а там вона вже десь працює. Вона вже десь працює. Хоча, можливо, ще не так помітно. Але ще в 60-х роках Фейман запропонував для того, щоб змоделювати, краще моделювати, що відбувається на квантовому рівні, на рівні атомного ядра, побудувати комп'ютер, який би своїми найменшими елементами використовував атомне ядро. Тобто зараз теперішні комп'ютери, їхні процесори сидять на кристалах, там, розмірами там, кілька міліметрів так, чи нанометрів. Тобто на тих кристалічних решотках, там спеціальними вкрапленнями вкрапляються різні елементи, вони там мають різну властивість, і воно все дуже маленьке, але воно все-таки так, що ми його можемо збільшувати на шкло, роздивитися більш-менш. Так? Тобто ці процесори, вони на цих кристалічних решітках. Його ідея – це зробити на рівні атомного ядра. Тобто на рівні атомного ядра зробити таким чином, щоб там відбувалися ті процеси, які дають нам можливі обчислення. Тобто це був би, ну, мабуть, я сказав так, остаточний рівень. Нижче вже нема куди дістатися. Тобто це дрібніший вже комп'ютер не зробиш. Тобто це вже мав би бути повний максимальний прогрес в цій області. Ось так. Ну, з нашої точки зору, принаймні. Ясно, що ідея складна, над тим багато працювали і працюють, і вже є перші експериментальні розробки, які дають можливість це робити. Є одна канадська фірма, яка вже щось майже робить, так? Але тут цікаво в чому, що оскільки ми користуємося вже не нашою фізикою, а отою квантовою механікою, то там відбуваються відповідні процеси. Тобто ми там розв'язуємо задачу, а воно нам дає не один розв'язок, а всі можливі розв'язки цієї задачі. От. Оце, якби це зробили, то от то, що на минулій лекції Роман Андрійович говорив про про задачу швидкого ділення, швидкого розкладу числа, ну, з величезною кількістю знаків, на прості множники, це би вирішувалося протягом кількох секунд. Зараз така задача займає там сотні років, якщо би її розв'язувати на найпотужнішому комп'ютері. Комп'ютер квантовий зразу розв'язує, заходить ті всі дільники майже одночасно. Він, його така природа. Так? От. Ну, але проблеми тут чисто технічні. Проблеми тут чисто технічні, тому що, щоб перевести якусь речовину в оці квантові стани, її треба в теперішніх ситуаціях, тобто при теперішніх знаннях, її треба охолодити до дуже низької температури. А будь-яка потім застосування, воно приводить до нагрівання і воно починає руйнуватися. Тобто зберегти її в тому стані під час тих обчислень, це є така найбільша технічна проблема. Як це зробити, щоб воно не руйнувалося. Але чисто математично тут підходи є, і я до чого хочу це сказати, що коли це буде зроблено, то з'явиться великий інтерес до цього ж
знов таки нескінченно вимірного функціонального аналізу, тому що це знов це стане прикладною галузі. Можливо, програмістам треба буде вміти програмувати в нескінченно вимірних просторах. Ну, не знаю. Тобто до цього принаймні треба бути готовим, і я це інформатикам нашим кажу, що вчіться широко, тому що невідомо, як на завтра зміняться технології, і що вам треба буде насправді знати. Що вам треба насправді знати. Ну і нарешті ще скажу трохи філософії. Знов таки, оцей Пенроуз, він висловив, попрацювавши з певними біологами, висловив таку гіпотезу, що оці квантові процеси так само відбуваються і в людини в корі головного мозку. Вони приводять до певних зв'язаних станів. Тобто є така ситуація, коли під час якогось ефекту народжуються дві частинки, вони розлітаються в різні сторони, на будь-яку відстань, але вони мають свої параметри випадково, ми ніколи не можемо сказати, але вони зв'язані, якщо ми знаємо параметр цієї частинки, то він дорівнює параметру другої частинки, на якій відстані би не були. В той момент, коли ми його поміряли, ця має такий самий. Це так званий, і цю ідею хочуть використати для так званої квантової криптографії. От. Тобто тут не в тому, що вони мають з самого початку. В самому початку їхні параметри не визначені. Але визначення відбувається в момент виміру. І в момент виміру одна передає так, якби другі оцю інформацію. Хоча це не є передавання інформації, це трошки складніша річ. От. Якщо в нас в організмі відбуваються ці зв'язані стани, то вони залишаються і після фізичного знищення організму. Тобто під цим Пенроуз обґрунтував, що можливо там, от як можна трактувати з точки зору фізики безсмертя душі чи щось такого типу. Зрозуміло, що це не є об'єкт фізики, що це не є об'єкт математики, але цікаво, що на такі питання також воно виходить. От. На завершення хочу сказати, що задач тут відкритих є дуже багато. На відміну від попередньої лекції, не зміг сформулювати якихось доступних задач, тому що матеріал складніший. Це не означає, що теорія, функціональний аналіз чи геометрія складніша від теорії чисел. Математика, вона вся єдина. Задачі теорії чисел не дуже складні. І задачі функціонального аналізу вони можуть бути дуже складні. І часом, знаючи одні розв'язки, можна їх звести до інших. Тобто є несподівані зв'язки між, здавалось, зовсім різними об'єктами. Просто в функціональному аналізі вони складніше формулюються. Тому їх тяжко сформулювати для такої популярної лекції. Але я запрошую студентів і молодих людей займатися цим питанням. Тут є можливість для застосувань, і для фантазії. Хочу сказати, що, до речі, уява, фантазія, можна сказати краще уява, це основний інструмент математики. Дехто думає, що математики працюють з формулами. Це неправильно. Формули – це мова. Зручна мова, до речі. Колись формул не існувало, колись математики записували свої твердження словами. От ви попробуйте записати алгоритм розв'язку квадратного рівняння словами, не використовуючи ніяких формул, ніяких позначень, тільки слова. Це займе досить багато. Зрозуміло, що це було складно для людей, математика була складна. Пізніше придумали формули, Лейбніц особливо в цьому допоміг, вона зразу спростилася. І
прорвалися сильно вперед. Зараз вона знову дуже складна. Вже використовуючи мову формулу. Я думаю, що має прийти якийсь інший Лейбніц, який знову придумує якісь такі прості інструменти, які сильно спростять математику, і то, що нам зараз складно, буде виглядати просто. Тоді ми зможемо швидко просунутися на наступний рівень. От. Але я хотів сказати інше. Хотів сказати, що математика – це не є робота з формулами, а це є в першу чергу, щоб щось зрозуміти і довести, його треба собі уявити. Коли ви уявите якусь таку картинку, або складнішу, або простішу, тобто коли ви уявите собі, як воно відбувається, звичайно, це тоді треба записати у вигляді формул. І це також не так просто. Але це вже, можна сказати, рутинний процес. А творчий процес – це зрозуміти задачу і уявити. Поки ви не уявили, краще ніяких формул не писати, бо у нас буває з толку. Це я вам так роблю таку рекомендацію, як для математиків-початківців. Звичайно, відноситься до молодшої частини нашої аудиторії. Добре. Якщо до мене будуть якісь запитання, прошу їх підходити, задавати. А наразі дякую. Дякую за увагу. Можна буде запитання з залу. Прошу задавати. Дякую.